Мукачівця, якого затримали за продаж наркотиків, взяли під арешт із заставою у 181 тисячу 600 гривень. Нагадаємо, наркоторговця затримали у мікрорайоні Росвигово на мийці біля заправки «Маркет». Встановлено, що чоловік займався розповсюдженням психотропів, а саме метамфетаміну, на території Мукачева і району. Лише протягом квітня правоохоронцям вдалося зафіксувати кілька фактів збуту речовини. Підозрюваний фасував її у прозорі шприци або у фольгу і передавав клієнтам за попередньо домовлену суму коштів. Встановлено, що за одну таку дозу він просив до 3700 гривень. Днями його було викрито і затримано на гарячому поблизу станції з техобслуговування у місті Мукачеві. А також зараз у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, триває слідство і встановлюються усі обставини вказаного правопорушення.